канцлер була і залишається не просто прихильником України, а людиною, яка реально допомагає. Україна на порядку денному персонально канцлера Німеччини. Її рішення поїхати в Київ є свідченням того, що вона підтримує Україну. В Німеччині запланований на 29 листопада великий бізнес-форум між Україною і Німеччиною. І вона особисто звернулася з тим, щоб Україна була гідно представлена на цьому бізнес-форумі. Нагадаю, що Німеччина є одним з найбільших інвесторів в українську економіку. І останні події, коли німецький бізнес вкладає гроші в зелену енергетику в Україні, в створення нових заводів для автомобільної промисловості, є свідченням того, що це не просто політичні розмови. Тобто німці безпосередньо йдуть в Україну і створюють робочі місця. У нас товарообіг збільшився на 25% з Німеччини. Також ми обговорили програму фінансово-економічної стабільності для України. Програма Міжнародного валютного фонду з Україною, загальний обсяг був 17,5 мільярдів. Ми отримали тільки 8. Позиція Німеччини в Раді директорів Міжнародного валютного фонду дуже важлива для того, щоб на кінець-то угода була підписана, і для того, щоб ті здобутки, які ми досягнули в Україні за останні 4 роки, а ми якраз дискутували з канцлером про те, що відбулося в Україні за 4 роки. Вперше за історію України прозахідна більшість тримається купи вже 4,5 роки. Ну, такого ніколи не було раніше. Не дивлячись на те, що, да, звичайно, є якісь тертя, і у мене були тертя з президентом Порошенком. Але ми знайшли в собі сили для того, щоб заради країни не розвалити ту хитку політичну стабільність, яка є в країні. Ми знайшли в собі сили для того, щоб з мінус 14% росту ВВП мати сьогодні 3% росту. Ми знайшли в собі сили, щоб не допустити країну до банкрутства, так як ми її отримали розрушеною. Нагадаю, в 2014 році на рахунках уряду було 108 тисяч гривень. От коли я пішов, у нас вже було 4 мільярда доларів на рахунках уряду.